закрита, і на моє переконання, що стало можливим для закриття цієї справи. По-перше, що при внесенні в єдиний реєстр досудових розслідувань, коли порушилося кримінальне провадження, було порушено, суд не дав дозволу на проведення слідчих дій, в тому числі і обшуків. І так як справа була порушена як замах на скоєння того злочину, ми втратили можливості, ну не ми, а справа спочатку знаходилася в провадженні прокуратури, втрачені були можливості щодо збіру тої доказової бази. І на сьогоднішній день підтвердити факт скоєння злочину без тих документів, на які, скажімо, думали справді в цьому обвинуваченні, не виявилось можливим. Тарас Омелянович, а ви як керівник прокуратури? Якщо ви пригадуєте, ця справа була забрана органами прокуратури з російської поліції в зв'язку з неефективністю розслідування. Пам'ятаєте, Степан Богдан зробив прес-конференцію, висловив свої підозру, навіть підозру висунув цій особі, що вона мала право, гарантував їй право на захист, в зв'язку з чим я вважаю, що його позиція була послідовна. Ми вийшли в рамках цієї підозри, тобто перед судом, з урахуванням цієї підозри, по-іншому суд не давав. Не хотів навіть приймати до розгляду. Вийшли з тими слідчими діями, які необхідно, оскільки це пов'язано було з встановленням цілого ряду чорнових записів, переписки, доступу до телефонів, доступу до переписок різного роду, які би дали можливість вийти на матеріальні сліди, крім розмов. Судом було відмовлено. Слідчий суддя прийняв рішення про відмову. Крім того, з урахуванням того, що з листопада місяця органи прокуратури вже перестають здійснювати досудове розслідування, справа фактично була передана в зв'язку з неефективністю, було прийнято доручити органам поліції. Органи поліції повторно виходили з такими пропозиціями на встановлення це знову відмовлено. Враховуючи, що строки не є безмежні, Генеральній прокуратурі погодили на продовження цих строків до 10 місяців, закінчується. 10 місяців було прийнято рішення. Я вважаю, що це рішення було вимушене, але воно гарантує права. Ми прийняли, проінформували протилежну сторону про те, що таке рішення прийнято. Протилежна сторона, якщо вона доведе в суді, що внаслідок таких дій прокурорів і слідчих було порушено їхні права, чи вона зазнала якихось утисків, цей має право звернутися в суд за відшкодування шкоди, яка запобігла. Але ми прийняли рішення, встановили такий факт. Я вважаю, що ми не укрили його, проінформували належно і займаємо свою принципову позицію. А чому ви не проінформували про закриття цієї справи? Знаючи, що особа, яка відносно якої громадськість, рішення, громадськість і засоби масової інформації. Якщо особа не вважала за необхідне розголосити цей факт, ми ж їх проінформували, вона могла розвитку. Розумієте, справа в тому, що прокуратура розповідала про це, про те, які дії, про те, що повідомлення, а коли закрили, вирішили не розповідати. Ми повідомили цю сторону, яку повинні повідомити по КПК. Угу. І ця сторона могла розгрузити, ми могли підтвердити це. Та ж, питання ж не до сторони, питання до вас. Ну, то добре. А скажіть, будь ласка, чи були, можливо, якісь факти тиску на слідчих, чи, можливо, на вас безпосередньо з Генеральної прокуратури, враховуючи те коло осіб, які могли мати відношення до цієї справи? Те, щоб справа була закритою, чи там... На нас тиску не було. Ми зверталися в встановленому законному порядку в суд на отримання тих, проведення тих слідчих дій, які необхідні. Можливо, на суді тиснуть, тобто це невідомо. Ми отримали те, що отримали. На нас тиску не було, ми вийшли з тим, що вважали забезпечити повноту розслідування і прийняття рішень. Виконуючи всі вимоги суду, сказали, що має бути підозра, зробили підозру, вийшли. Ну, не суд не підтримав. Має право слідчий суддя, визнав, що по такій категорії злочин, який пов'язаний з замахом, тобто там не було, тобто замах на скоєння злочин, злочин як такий не настав, але характеризує як замах на скоєння злочин, тобто особи мали на меті, але не реалізували свій умисел, відмовив надання нам цього. Тобто наслідків, які пов'язані негативних наслідків для бюджетної системи, чи ще там щось не настало. І враховуючи ті обставини, значить, суддя прийняв таке рішення. Враховуючи ту доказову базу, яку є, не маючи підкріплення, було прийнято рішення. Я вважаю, що це рішення, яке прийнято, ми його довели до особи, виношено до якої скоєно, розслідувалася ця справа з вихідаючими правами. Ну, про